Богородиця у християнському пантеоні посідає одне із щільних місць. Діва Марія вшановується як жінка, що дала життя Синові Божому і виховала його. За християнськими оповідями, після смерті тіло Матері Божої апостоли віднесли до Гециманської печері, у яку спустився з небес Христос із ангелами, і, виголосивши синівську проповідь, разом з душею Матері Марії вознісся на небо. У храмі Успіння Пресвятої Богородиці, що у Чернівцях, серед ікон Богородичних належне місце займає чудотворна ікона Матері Божої Чернівецької, якій віддають шану у величних літургіях та святошних богослужіннях. Серед неперевершеного і прекрасного у святості іконопису храму привертають увагу дещо незвичні твори біблійної тематики. Це виставка картин буковинського художника, що працює у жанрі сакрального мистецтва, Олександра Козака. Це виставка перша у моєму житті у Божому храмі. Основному виставки я проводив у музеях та у виставкових залах, як на Україні, так і за кордоном. Я думаю, що ця виставка дасть мені дуже багато нових творчих натхнень і ще більшої праці. Для мене, як для художника, саме основне не яка церква, а саме основне це, щоб у церкві була ікона і щоб у цій іконі була сила Божа. Привертають увагу роботи художника, такі як Богоявлення, Нову заповідь вам даю, Вознесіння, Ісус Христос, Очі Матері Божої, Сльози Господні. Відкриття виставки відбулося з благословення отця Валерія Сиротюка, настоятеля храму Успіння Пресвятої Богородиці, який зауважив, що кожен митець, створюючи той чи інший твір біблійної тематики, ставить перед собою мету у такий спосіб прославляти Господа. Кожна ікона, яка є, має свою ціль прославляти Бога. І тому ікона є тоді ікона, коли вона виконує свою функцію, коли вона вислуховує молитви і підносить до Господа. Навіть ікона, якби була надрукована на звичайному папері, все залежить не від ікони, а від тієї людини, з яким серцем вона підносить молитви. Тим паче, якщо ця ікона зроблена в такий дуже чудесний, майстерний спосіб, як пан художник має ту можливість і той дар від Бога своїми руками творити ті чудесні християнські сакральні полотна. Ікони художника Олександра Козака, вони мають свою енергію, свою таку духовну ціль і свою духовну красу. Кожна епоха вносила свої корективи в розуміння окремих біблійних сюжетів, що помітно у кожному стилі ікон. Вносять свої розуміння, бачення і митці сьогодення, які беруть за основу класичне сакральне мистецтво і, осучаснюючи його, зберігають святі істини, продовжують утверджувати високі моральні ідеали добра, людяності, милосердя, любові до ближнього і до Всевишнього. Дві ікони, що плачуть, є у буковинського художника Олександра Козака. Одна мироточить вже рік, на другій з'явилися сльози минулого місяця на свято Трійці. На власні очі чудотворні ікони сьогодні бачив Єгор Подкидишев. Олександр Козак з села Нової Киселівки Ісминського району займається іконописом з дитинства. Розповідає, що все життя мріяв, щоб його твори несли в собі певну енергетику. 3 роки він працював над іконою «Сльози Господні». Олександр каже, що створив її максимально безтілесною. А про те, що Ісус Христос був на землі, нагадують тільки очі, на яких рік тому з'явилися сльози. Коли я вже написав цю ікону, останній раз, коли я прописав очі, це було вечором, і зранку я проснувся, побачив, що тече сльоза. От вона текла десь до сих пір, зупинилася. Пару місяців вона не текла, так якби засохла, і потім знов на того року на Михайла вона потекла, і от бачите, зараз вона знаходиться на цьому рівні і тече до сих пір. Сльози Господні Олександр возив на виставку у Львів. Він розповідає, що там люди, які підходили до ікони, потім говорили про незрозумілу енергетику, яка від неї відходить. Пан Козак каже, що якщо хвилину дивитися в очі Ісуса, всередині відчувається тепло. Про надзвичайні властивості ікон розповідає і помічник художника Віталій Скрипник. У нього було зараження крові, все обличчя покрилося гнійниками. Але коли ікона заплакала і він почав до неї молитися, сталося диво. Лікарі сказали, що без операції тут не обійдеться.
Ну, у центр, коли так мали образ цієї ікони, вона заплакала. Я б до неї молився, молився, коли нарко закрила б неї, помолився. Я три рази помолився, і я відчув, що мені почало так шкіру стягувати. Я потім ще так разів чотири помолився, і воно почало мені облітати вже. І на даний момент, як ви самі бачите, в мене з лицем все вже нормально. Незвичайність ікони «Сльози Господні» оцінили представники Академії наук, які відвідали виставку у Львові, куди пан Козак возив свою картину. Там приходили з Академії мистецької і дивилися. Якщо ці ікони дивитися очі, наприклад, хвилинку, то ви відчуєте ту енергію. В основному відчуєте енергію у вигляді тепла, яка поступає в організм. Ну і багато ще і різних таких от ефектів, де кому там являється Ісус Христос. Дехто там може холод відчувати, але в більшості відчувають, дехто плаче, але в більшості відчувають саме, що тепло. Так оці з академії говорили, що вони допускали, що там можна сльозу намалювати і так далі. Але кажуть, от як намалювати тепло. Цю енергію. Минулого місяця Олександра Козака заплакала ще одна ікона. Їй 10 років, але нещодавно напередодні свята Трійці вона почала мироточити. Пан Козак розповідає, що спочатку подумав, що це конденсат. Переніс її в тепле місце, але ось уже 2 тижні вона покрита маленькими краплинками. Олександр Козак вважає, що 2 ікони, що плачуть, це знак Господній, який говорить про те, що художнику треба повністю поринути в заняття іконописом. Сам же Олександр збирається ці 2 ікони представити на виставці по містам України, а за вилучені гроші допомогти побудувати церкву в Новому Киселеві. Єгор Подкидишев, Іван Мітрік, чернівецький репортер.